Ну що, доброго раночку ще раз. У нас у студії Олег Борічук, юрист. І сьогодні ми поговоримо про покращення в Україні, бо нові податки підлетіли. Карантин, податки, ну що? Ну, податки не нові, вони завжди були. Податок з доходів фізичних осіб, військовий збір, податок на нерухомість, податок з власників транспортних засобів, розкішних авто. Це все було і раніше. Ну, тут ще ж хочуть додати, що якщо ти працюєш з дому, надаєш певні послуги, то ти з цього теж давай. Абсолютно, це також було і раніше, просто ті люди, які працюють, працевлаштовані, за них сплачує всі ці податки, податок з доходів фізичних осіб і військовий збір, відповідно, 18,5% сплачує роботодавець, який є податковим агентством. Особи, які самозайняті, деякі навіть не оформлені як фізичні особи-підприємці, працюють з дому просто як фізичні особи, їм часто платять готівкою, їм часто платять на картку. Так. Вони зазвичай взагалі не сплачують ніякі податки, вони вважають, що держава їм абсолютно нічого не дала, нічого їм не винно, ніхто їх не влаштував, вони самі всьому навчились, працюють, і вони вважають, ну, навіщо я буду платити податки. Але такі особи зобов'язані до 1 травня подати декларацію про доходи за місцем реєстрації в податкову і сплатити так само 18% податку з доходів фізичних осіб і 1,5% військовий збір. Тобто нічого не змінилося, просто ну, підсвітили, скажімо так, цю проблему. І ще там законопроектом 4104, здається, такий номер, пропонується внести зміни щодо сплати податку з власників транспортних засобів. На сьогодні це 25 тисяч гривень з власників транспортних засобів, які володіють авто молодшими 5 років, і вартість яких перевищує 375 мінімальних зарплат. З 1 січня 2021 року мінімальна зарплата 6 тисяч гривень, тобто вартість це 2 мільйони 250 тисяч гривень. Відповідно, сума така немаленька, і звузилось коло моделі і марок авто, які можуть стільки коштувати. Так. Тому вирішили понизити цю планку, щоб приблизно десь її там спустити на 1 200 000. Тому що ну, машин таких за 2 мільйони менше, і податку буде менше. Давайте занизимо цю планку. Тобто це основна зміна, яку пропонується внести. Просто подають так масштабно, що там стільки змін, а по факту? Ну, також обговорюється про те, щоб внести таку справедливість, наприклад, стосовно податку на нерухомість. Адже сьогодні однаково сплачують податок і власник там квартири понад 60 квадратних метрів в центрі Києва і десь там в Жмеринці. Так, так. Тобто у людей різні доходи, різні квартири. За різну вартість ці квартири можна здати в оренду, а податок практично той самий. Тобто податок на нерухомість, він не може перевищити 1,5% від розміру мінімальної зарплати за звітний рік. Тобто, якщо податок сплачується в 2021 році за 2020 рік, то це там близько 70 гривень 85 копійок за один квадратний метр. Тобто у вас квартира 60 метрів, ви 80 метрів, наприклад, ви сплачуєте за різницю. 80 мінус 60, 20 метрів множите на 70 гривень 85 копійок, виходить там 1400 гривень. Так. Слухайте, навіть подарунки і нецільова благодійність, вона теж обкладається податками, так? Так, як це тут також, взагалі? Це також не нове, і тут можна багато говорити також. Справедливо це, несправедливо. Як на мене, то так само податок на нерухомість – це ну, не дуже справедливо. Угу. Податок з власників транспортних засобів – несправедливо. Дивіться, я заробив гроші, так. Я сплатив з них податок з доходів фізичних осіб, військовий збір. При покупці машини я там сплатив ще 20% ПДВ. А потім мені кажуть, ще от цієї машини, на якій ти їздиш, вона дешевше щодня, от як тільки я виїхав в салон, вона зразу дешевше стала. Давай ще 25 тисяч гривень. Ну, як на мене, може і не дуже справедливо. Ну, але ж там нам говорять, що ну, людина, яка може собі дозволити таку машину, от вона може дозволити, вона зможе то дозволити, а яка там рівність? От тут цікаво просто, коли держава каже, що от людина, яка може дозволити собі автомобіль там за 2-3 мільйони гривень, а що зробила держава, щоб він зміг собі це дозволити? Ну, людина заробила. Ну, сама. Держава, можна сказати, що ми створили такі можливості, щоб заробили ви.
А він каже, так я ж сплатив всі податки, я купив цю машину, вона через 2 роки буде половину цієї вартості коштувати. А за що я ще плачу вам 25 тисяч? Що ви для цієї машини зробили? Ви що мені там гуму там зимову там приїхали, помили всі зробили? Ну, але ж так чи інакше подобається, що ні, людина, яка не сплатить цей податок, її ще й потім будуть штрафувати, так і якийсь відсоток нараховувати. Якщо це юридична особа, то ви самі повинні собі нарахувати цей податок. Якщо ви фізична особа, то ці сервісні центри МВС, які ставлять на облік авто, вони інформують податковий облік, і вам приходить податкове повідомлення, рішення, на підставі якого ви сплачуєте цей податок. Відповідно, за просрочення там оплати, там сплачуються штрафи там від 10, здається, до 50% розміру там податку. Слухайте, от тут є цікавий такий момент. Голова профільного комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев зазначив, що ось це все зараз з податками робиться, аби той, хто багатший, тобто у кого там квартира в центрі 60 метрів, вони платили більше, ніж той, хто живе в Жмеринці теж за 60 метрів. І я от не розумію, чи взагалі це законно в Україні багатіїв змушувати платити? Я так знаю, що вони... У нас законне буде все те, що передбачено законом і не суперечить Конституції, але ж можуть бути різні випадки. Тобто одна справа, ти живеш там в квартирі в центрі Києва, там занедбаній, там живеш там на якусь... Яка дісталася від бабусі, від бабусі на зарплату вихователя в дитячому садочку. А інша справа, ти там купив заміський будинок і здаєш його за кілька тисяч доларів. Так. Знову ж ти ж тоді будеш платити податок з доходів фізичних осіб та військовий збір від суми орендної плати. Здавалось би, вам цього не досить? Ні, давайте ще податок на нерухомість. Мені складно уявити, як вони хочуть цю справедливість зробити. Ну, мабуть, що з прив'язкою до регіонів. Тобто в Києві це буде там такий податок, а умовно десь там в якомусь селі це буде там значно менше податок. Так. Ну, мабуть, що про якусь справедливість можна говорити, але знову ж таки вона відносна, оскільки, як на мене, це цей податок на нерухомість. Я розумію, що на комерційну нерухомість, так, там, можливо, там, ну, якась там економічна доцільність там є. Ну, для держави економічна доцільність завжди є. Чим більше грошей в бюджеті, тим краще. Але ж, якщо поглянути з боку там, власника квартири, то постає питання, а за що я вам плачу? Я купив за свої гроші, за яких я платив податки, за що я ще плачу за квартиру, яка також дорожче навряд чи стає. Ну, а якщо ми говоримо про квартиру, яку здають в оренду, так? От, наприклад, здає людина квартиру у Києві, там 10 тисяч в місяць бере орендну плату. Вона має теж сплачувати податок. Так, така особа, якщо вона просто фізична особа, просто громадянин, має до 1 травня в місцеву податкову подати декларацію про доход. Давайте порахуємо. 12 місяців, 120 тисяч гривень. Навіть якщо вона не зареєстрована як ріелтор, там, якщо в неї просто... Власник, ви як власник квартири отримуєте дохід, не задекларований, із якого ви не сплатили податки. Ви повинні сплатити 18% податку з доходів фізичних осіб та 1,5% військовий збір. Із 120 тисяч, що ви за рік заробили, там 20 тисяч гривень на рік. Ну так, немало. Це кожного року треба. Немало. Ви можете ремонт там ще зробити, так далі. Заробили там свої квартири. Ну тут добре, ви отримали дохід, але квартира, уявіть, стоїть, там живе ваша старенька матуся в тій квартирі. Ви все одно податок на нерухомість маєте платити. І тут, ну, для когось це сума, просто вартість мене цікавить, там. От ці зміни податкові, так, ці, як вони подаються, ноу-хау, що багаті платять більше, ніж звичайні люди. І це коли в Україні корупція. Ну, серйозно, ніхто ж не може побороти це. В Україні найбільше питання платників податків. От ми платимо там, платили транспортний збір, акцизний збір. Так, шановні, де дороги? Де, от, ну, в ідеалі, ну, моя думка, держава це має бути, от це для нас, це як сервіс. Там, ми клієнт держави. Тобто, якщо ми платимо, то ми повинні щось вимагати. А тут, коли я плачу за свою квартиру, яку я купив, за що я саме плачу? От що я можу отримати? Це значить, що там по моєму дзвінку там одразу там щось там відбудеться, мені поприбирають там, приїдуть там. Просто за те, що у тебе є квартира, за це ти вже маєш платити. Тут можна обіграти це тим, що ми платимо ці податки, щоб держава дозволяла нам жити. Дозволяла жити в своїй квартирі в додаткових метрах. То податок на нерухомість, бачите, там, якщо у вас квартира там понад 60 метрів, то на цю площу на різницю нараховується. Якщо у вас будинок там площею понад 120 метрів,
на цю площу додаткову. І якщо у вас там кілька будинків, квартир на загальну площу понад 180 метрів, то нарешті площу. А щодо податку на землю, так? От якщо приватний будинок, наскільки я розумію, ще й на землю цей податок має сплачуватись, так? За користування землею. Так. Там така ж сама схема? Ну, зараз ви не придбаєте будинок і не продасте будинок, якщо там не присвоєний кадастровий номер з земельній ділянці. І, ну, власне, немає погодження землі. Так. Ви, купуючи будинок, ви набуваєте право власності на земельну ділянку. Тому, власне, та сама історія. Але, ну, стосовно податку на землю, тобто він залежить від нормативно-грошової оцінки землі, так, від регіону, ну, тобто там більш-менш. А от стосовно податку саме на нерухомість, то він практично плюс-мінус однаковий там по всій Україні. Там він обмежений 1,5%. Слухайте, ну а як взагалі проконтролювати? Це не завжди можна проконтролювати. От, наприклад, що здає людина квартиру свою, так? До неї подзвонять, скажуть, ти скажи, що ти мій родич, все. Ну, це взагалі так складно проконтролювати. Якщо іноді складно проконтролювати, чи є в людини квартира, тому що реєстр прав на нерухоме майно, він там з'явився відносно нещодавно, і не вся нерухомість там відображена, зареєстрована. Тому що це також не дешева процедура, треба не 1 000 гривень заплатити реєстратору за внесення відповідно своїх прав туди. І якщо ці права не внесені, то, власне, і контролюючий орган може не знати, що у вас, скільки там у вас є цих квартир, розумієте? Так. Тобто навіть питання стосовно податку на нерухомість, ну, не завжди можуть нарахувати. А стосовно здаєте чи не здаєте, ну, тут тільки поки орендар там не поскаржиться на вас, цим, до речі, часто маніпулюють орендарі, ага, типу, якщо там ми домовився по ціні, то я там напишу на тебе там в податкову там заяву, що ти не платиш податки. Ну, і, власне, так і дізнаються контролюючі органи. Але ж, якщо людина, наприклад, 10 років не сплачувала податок, так, але це все фіксувалося, і виходить величезна сума, так, ну, податку. Що робити з цим? Може людина якось оскаржити, там сказати, я не знав, що я мав платити, чи ще щось? В Україні незнання закону не звільняє від відповідальності. Тобто сказати, я не знав, можна, але... Тобто ти все одно будеш не сплачувати? Не зміниться відповідальність. Обов'язково ти сплатиш і сам податок, і штрафні санкції за несвоєчасну сплату цього податку обов'язково. Ну, коротше, добре жити дорого. Покраще в Україні, як завжди. Нічого не скажеш. Ну, добре, щоб не було погіршення. Ну, в принципі, з того, що пропонується, ну, тільки просто власники авто, які трішки дешевші, от вони також будуть платити 25 тисяч на рік. Ну, слухайте, такого зачевидного, то, що наразі пропонується вже конкретним законопроектом. Це, одразу, це інше на рівні декларації. Так, одразу думаєш, не хочу я собі дорогу автівку, щоб не платити такі податки, так? Або дорогий будинок. Так краще їздити на метро і не мати головного болю з податками. Більше того, якщо ви там цю дорогу машину купили, ну, за безцінь практично, ну, так пощастило, ви все одно не заплатите податок, тому що той перелік авто з конкретної марки, моделі, об'ємом двигуна, він на сайті Мінекономіки вивішується, і якщо ваша машинка туди потрапляє, то ви заплатите цей податок, навіть якщо її купили значно дешевше, ніж розмір 375 мінімальний заробіт. От мені ще дуже цікаво цей момент, про який ви сказали, що там людина, яка на фрилансі, от зараз в локдаун, так багато людей працює за комп'ютером, там, ну, взагалі там підпрацює, там, можливо, там веб-дизайнером, або щось там пишуть, так, якісь статті, можливо. А хто підрахує, скільки людина заробила за це? Так, з якої суми вона має сплачувати податок? Готівкові розрахунки, зрозуміло, що навряд чи хтось проконтролює. Знову ж таки, якщо якийсь там умовно замовник захоче на фрілансера поскаржитись контролюючим органам, а так практично неможливо. Ну, є там випадки, коли там відстежується якісь оголошення, там таку-то роботу там виконували, але ж це ж треба, щоб податковий орган довів, яку саму суму ви отримали, щоб нарахувати вам податок з доходів фізичних осіб там і військовий збір. Тобто, ну, це велика складність. Це так само, як ринок праці, зарплатня в конвертах, це от така сама проблематика з цими фрилансерами.
Так, підрахувати дуже складно. Ти розумієш ці податки? От я одразу згадала ситуацію щодо миття Офісу Президента, так? Коли одразу почали між собою змагатися, там суми, хтось знаходив клінінгові компанії, які там, ми за стільки помиємо, за скільки. До речі, от в цій ситуації, от як би ви прокоментували? Ну, я про цю ситуацію, про миття, я пам'ятаю, що щось там було, я в подробицях не пам'ятаю, там, здається, був якийсь типу, тендер на закупівлю. Ні, обмалювали так на... Під час акції. Так, під час акції для Стерненка. Замалювали вхід до адміністрації президента і, коротше, підрахували, що збитки на понад 2 мільйони гривень. А, ну тут, якщо говорити про відшкодування збитків, відповідно, що шкода там завдана там, майну та здоров'ю підлягає там відшкодування, якщо ми встановимо порушення, вину і причинно-наслідковий зв'язок там між винуватим діянням і наслідком. Ага, тобто ця сума, вона просто, можливо, врахували не лише саме скільки коштує помити, а ще й відшкодування збитків нібито. Так вона можливо містить у себе. Головне питання, кому відшкодовувати збитки за адміністрацію президента, що її обмалювали? А вона може бути там на балансі Державного управління справами, ну, там розбиратися. А, гірне питання. Утримувач будівлі. Якщо ми говоримо про будівлю, то відповідно баланс утримувач будівлі, він там буде це все там прибирати, фарбувати. Як же ж вони там постраждали просто? Так. Найголовніше. Але в судовому порядку треба буде підтвердити дійсні витрати. Не те, що там ми думаємо, що там це там 2 мільйони, а дійсно ми на це витратили там 2 мільйони. І більше того, суд має там має право зменшити розмір відшкодування, якщо дійсно побачить, що він там неспіврозмірний з завданою шкодою. Ну, я думаю, що суд цього не зробить. Можливо, воно навіть дорожче вийде. Який суд. Так. Я ось зразу подумала, ти розумієш, от, як взагалі от, порада юриста, якщо ти щось собі купуєш, так, майно, машину, там, нерухомість, починаєш працювати з дому, що взагалі, як ми можемо себе забезпечити, що зробити для того, щоб сплачувати всі податки? Ну, звісно. Сплачувати всі податки, розібратися, платив яка податки, це сума. Спиш спокійно. Якщо не сплачуєш, відповідно, можеш жити б якийсь час багатше, але неспокійно. І потім, врешті-решт, тебе можуть змусити сплатити не лише податки, але й штрафні санкції, на твоє майно там накласти арешт, там, податкову заставу і таке інше. Тобто... Ні. Ну, я такий чесний підхід розумію. Він у цивілізованих странах, в країнах є. Україна начебто теж рухається в Європі податки платять. Проте європейці зі своїх податків бачать покращення щогодинно. Сервіс. Сервіс, по-перше, так. Просто в мене логічне питання, що от локдаун, так, третя хвиля. Сидиш ти собі вдома, тому що, наприклад, транспорт вже не їздить, ти там копірайтингом, наприклад, займаєшся. І ти ще повинен з цього платити, а держава хоч якось може допомогти? Ну, стосовно копірайтера, розумієте, тут так само, от, а я працюю, як то кажуть, на дядю, офіційно влаштований, і хоч не хоч роботодавець за мене сам платить податки. Так. Тобто в мене там і вибору немає. Я прийшов на роботу, мене прийняли, і за мене вже платять податки. А чим той фрілансер тоді кращий за мене? Чому з моїх доходів, з моєї зарплатні офіційної утримують 18% плюс 1,5% військового збору, а чим цей фрілансер там краще? А так він собі вдома, я їду на дорогу, собі там везу там обід з собою, витрачаюся, а він сидить вдома там клас, от, і нічого не платить. От чим він краще? Знову ж таки, ну 50 на 50 в Україні завжди. Проте є така історія, що коли вводять локдаун, то деякі фірми переводять працівників на віддалену роботу. І от і буває таке, що навіть за першу хвилі люди повтрачали роботу, всіх позвільняли, щоб не платити податки. Пам'ятаєте, тут справедливості раді можна сказати, що держава також там звільняла від сплати, наприклад, там ЄСВ, ну, орендодавці там йшли на якісь поступки, там або взагалі не брали оренду плату, там або зменшували. Ну, держава принаймні там щось якусь видимість робила і також виплачувала компенсацію в розмірі там 8 тисяч гривень людям, ФОПом. Які власне там людям, там які там ну яких. Які не працювали в цей період, не мали змоги працювати там. Деякі сфери ж нам абсолютно не могли працювати. Тобто тут дещо було ось там, да, були там компенсації. Там. Бо мені держава нічого не платила. Я розумію. Так ти радуйся, що ти здоровий, що тобі не потрібні ніякі виплати. Я фрілансеру точно нічого не платили, і тут з огляду на це можна сказати, так, а я за що буду платити, мені нічого. Я просто зрозуміла, що зараз нас усіх, хто дома працює,
працюю, слухають, схопилися за кишені і думають, зараз до мене приїдуть, ще нічого не заробив. Проблема дійсно дуже важко податковим органам, вони дуже перевантажені роботою і важко там кожному фрілансеру приділити увагу, зібрати ту доказову базу, що ось він отримав такі гроші там, і з них на цю суму нарахувати так податки. Ну, хіба що це там. Ну, і головне, фрілансерам не наживати собі ворогів, так? Коротше, під вас не купати. Висновок один. В не Україні почали. Хоч не хоч, а покращення буде. Фрілансерів недолюблені не лише контролюючі органи, а й ті, що працюють на зарплатні, ага, і думаю, ах, ти ж фрілансер, ти ж не платиш, ти, ну, так. Так. А в мене утримують щомісяця. Розкажи все про тебе, що ти там нишком собі щось так, підписуєш чи підмальовуєш, або у сусіда там. Допоможу контролюючим родич органам. Живе щось і змінюється постійно, кожні півроку родичі. Ну, таке, життєві ситуації, так, а що? Ну, що, друзі, платіть податки та будете спати спокійно. Олег Борійчук у нас сьогодні, юрист. Поговорили про податки, про те, що покращення все ж таки хоч не хоч, а є і буде далі. От у мене одне питання. Ви бачили, як спить кит? Якщо ні, то саме час переглянути на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Підписуйтесь. А головне – це натиснути на дзвіночок, аби згадати себе у першому класі, а ще дивитися нас кожного дня.